Зростання пенсії з 1 березня, як це планувалося, не буде. Рішення про індексацію ще немає, таке нині повідомили в уряді. Натомість пенсійний вік для жінок підвищать, починаючи з квітня. На заслужений відпочинок жінкам можна буде йти у 59 років і 6 місяців, а вже за рік після досягнення 60 років. Усе це пенсійна реформа, що, за словами урядовців, має вирішити всі питання з виплатами. Водночас є ще одне питання. Чи можливо жінкам у зрілому вже віці, аби не сподіватися на відверту мізерну пенсію, знайти роботу? Тему вивчала Марія Моганесян. Їй 40+. Практично все своє життя Яна Резнік працювала лікаркою-координаторкою в страховій службі. Та сьогодні жінка безробітна, не порозумілася з керівницею, молодшою за неї. Не цінує абсолютно оточення. З таким керівником просто неможливо працювати в такому темпі, в такому режимі. 15 років Оксана Ковальчук працювала в державній службі, та її звільнили. Вік заважав мій вік, тому що хотячу був досвід. Але щоб була молода. Тривалий час жінка була безробітна. Оксані допомогли в центрі зайнятості. Узяли до себе на роботу. Тепер вона працевлаштовує інших. Яку роботу ви шукаєте? Тільки в Київському центрі зайнятості на обліку перебуває 10 тисяч людей. 6 з них – жінки, третина старшого віку. І їх кількість, як і пенсійний вік, що далі, то лише зростає. Брати до уваги наших українських роботодавців, то здебільшого вони хочуть бачити в своєму колективі, це людей близько 30-30+. Із 1 квітня вийти на заслужений відпочинок жінки зможуть у віці 59 років та 6 місяців. А 2021-го гарантовані виплати дадуть лише 60. Це в межах реформи і скорочення діри в пенсійному фонді. Наша демографія, вона катастрофічна. Це означає, що наступні генерації пенсіонерів будуть змушені, економіка не витягне, і плечі дітей не витягнуть. Кожна генерація наступна пенсіонерів не зможе бути утримана тими дітьми, яких ми не народжуємо. Утім, саме на рубежі 2021-го кількість пенсіонерів переважатиме кількість платників єдиного соціального внеску. Сьогодні цифри поки що рівні. Щоправда, і така зрівнялівка ситуацію не врятує. Важливо, скільки місяців ти працював і коли роботодавець за тебе сплачував внески в пенсійний фонд. Тобто для сьогодні, щоб вийти на пенсію в 60 років для чоловіків і скоро для жінок, потрібно буде мати стаж 35 років, страховий стаж. До 2017-го людині, яка ніколи не працювала, виплачували соціальну допомогу. Зараз такого немає, знову ж таки, через фінансову діру. Розраховувати на мінімальну пенсію можуть лише ті, хто має щонайменше 15 років страхового стажу. Та багато тих, хто нині безробітний, насправді праці не боїться. Працедавець, кажуть, просто не зацікавлений у фахівцях зрілого віку. Не просто пугає, він ужасає. В моєму віці знайти роботу в ІТ дуже проблематично. Це Анатолій Сидоренко. Йому 50+. Деякий час був без роботи. Зараз працює в IT-царині. Узяли на роботу, бо має колосальний досвід в інженерії. Приходить пожилий бухгалтер устраиваться на роботу, його зустрічає HR, улыбається, говорить, мол, ви знаєте, ви, к сожалению, по возрасту нам вряд ли подойдете, нам нужны молодые, ищущие люди, активные. Вы не подходите. Он встает, грустно кладет визитку на стол и говорит, вы знаете, когда все ваши молодые люди будут активно себя искать, а работать будут некому, наберите меня. Марія Моганесян, Володимир Черенков, Спецкор, 2+2.